заводився в тому ж. А ще якщо смачну вечерю зготувати? Ні, але подумав, що в природі гусениці перетворюються на метелику, а в животі метелику круасані, львівські круасани радо чекають гостей на літніх терасах в місті. Ми готові запропонувати вам світ. Ні, але подумав, що в природі гусениці перетворюються на метелику, а в животі метелику перетворюються на гусениці, якщо їх не таким способом, що ти казав, не підтримують. Словом, треба любити. Thank you.